вас усіх і дуже рад, що так все закінчилося. Але ми лише звільнилися, а зараз ми будемо боротися за наших хлопців, за усіх тих людей, які знаходяться у полоні. І навіть за російських громадян, які перебувають у такому скрутному положенні, і вони насправді щиро підтримують Україну та нас, політарештантів. Завдяки, я знову дякую Петра Порошенка та український народ. Ви дійсно зробили дуже багато. Та підтримка, яка надходила, ті листи, вона дійсно допомагала і підбадьорювала. Сьогодні, виїжджаючи з слідчого ізолятора, ми їхали кортежем багато-багато машин, дві людини, я та Юрій Данилович. І ми дивилися по сторонам, під'їхали до аеропорту і бачимо літак. І розуміємо, що це все за нас, для звичайних громадян. Що Україна, громадян України, суспільство, свідомість, вона є. І це багато коштує. І тепер ми будемо віддавати все, що в нас є, заради нашої держави, заради України і українського суспільства. Будемо робити все, що ми можемо. Ян, як ти почуваєшся? На рідній землі вже краще. Було тяжко, але зі всім впоралися, і все, що пройшло, зробило тільки міцніше. Пару днів, я вважаю, обстеження, і підлікуємося, і будемо працювати. А як сьогодні день твій виглядав? Підняли тебе, що тобі сказали? Як готували до цього дня? Вчора чи сьогодні вже зранку? Я біля півтора місяця знаходився в слідчому ізоляторі, першої в'язниці в Росії. Я нічого не знав, коли буде проходити обмін чи пройде помилування. Сьогодні лише о 10-й годині ранці мені сказали збирайся. Я не знав, куди збиратися. Зібрався і потім мене завели до приміщення, де мені об'явили, що все, я звільняюся і їду додому. Я дуже щасливий. Я дуже щасливий і насправді ще більше я вдячний. А як тихо? Які плани? Два слова. Що ти плануєш робити? Я хочу побути разом зі своїми родичами перший час, а потім ви побачите. Дякую. Дякую вам. Поздравляю. Дякую.